Санта Клаусу, кожен дім над цим активно працюють військово-повітряні сили США. Приміром, нещодавно доставили подарунки до одного з найвіддаленіших селищ, де проживає всього 350 мешканців. До слова дісталися місця призначення не на санчатах з оленями, а військовим гелікоптером національної гвардії. Спочатку Санта літаком прилетів до міста Бетл, потім пересів на вертоліт. Зустріч з ним організували в місцевій школі. Попри Незначну кількість населення дітей тут багато. Вже понад півстоліття ми приносимо Різдво до віддалених громад на Алясці. Сьогодні тут коробки й пакети з іграшками для дітей, з-поміж подарунків, іграшкові автомобілі, яскраві м'ячі і набори олівців. Також дітям вручають рюкзаки з цукерками солодощами, шкільним приладдям і різними іншими корисними речами. Мене багато хто питав, що сьогодні буде опівдні, але ми до останнього тримали все в секреті: питали, чи можна прийти з дітьми. І тоді я сказала, що ми запрошуємо геть усіх. Раніше операцію Санта-Клаус проводили також в інших штатах, але нині традиція збереглася лише на Алясці через віддалене географічне розташування та труднощі з логістикою. Це триває вже 63 роки поспіль. Варто відзначити, що іноді через погодні умови дістатися селищ не вдається. Але сьогодні нам вдалося і ми дуже раді і надзвичайно вдячні місцевим жителям за таку можливість зробити їм свято. Сьогодні ми привезли морозову та іграшки відвідувачів дуже багато. Облетіти всі села літаки ВПС, звісно, не можуть протягом сезону відвідують як правило до трьох населених пунктів. Обирають випадковим чином, але кажуть, пріоритет мають ті населені пункти, що пережили нещодавно природнє лихо чи мали економічні труднощі.